У Раді зареєстрували законопроєкт про податок на бездітність. Його ініціював народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко. Законопроект пропонував зробити платниками демографічного збору всіх фізичних осіб резидентів України віком від 21 до 58 років. Не платили би такий збір особи, які мають від 3 дітей, безпліддя або порушену репродуктивну функцію. Законопроєкт викликав неабиякий суспільний резонанс і критику у соцмережах. Після обурення людей народний обранець вибачився і відкликав ініціативу.